участь у такій акції, як «Годівничка», ми підгодовуємо птахів з нашими дітьми, з нашими вихованцями. Цього року ми вирішили зробити таку зелену модницю, таку ялинку, прикрашену саме такими іграшками, які будуть слугувати оцим кормом для птахів. Для виготовлення таких прикрас використовували природні матеріали. Навіть клей готували з борошна та води. Ми брали мішковинну основу заготовки, так, різних форм. Це могли бути ось такі черевички, зірочки, рукавички. І змащували клеєм, зробленим з муки та води. І зверху, як завгодно, різними формами, аплікаціями викладали це насіння. Усі заготовлені рослини і насіння вирощують вихованці та педагоги центру. Виготовляємо для зимуючих птахів отакі китиці із чумизи і сенегальського проса. Чому іменно з нього? Через те, що вони дуже, насіння цих культур дуже калорійні. І мало з'ївши, пташка багато насититься і довгий час може не їсти. Педагоги Центру екологонатуралістичної творчості намагаються прищепити дітям любов до природи. Щоб діти вчилися дбайливо ставитися до тваринок, щоб знали, що треба підгодовувати ту пташку, не залишати її самому в біді, коли зима. Такі еко-іграшки нескладно виготовити у домашніх умовах із того, що є під рукою. Ось, наприклад, такі годівнички-іграшки. Шкірка апельсинів з кожного залишається вдома. У нас є пшеничку, чи зерно, чи соняшник. А ці кульки з сіна полюбляють їсти білки, кажуть в екоцентрі. Іграшки з такої ялинки не потрібно знімати після новорічних свят, а навпаки, можна доповнювати щоразу новими.